90 тисяч тонн сміття щороку викидають жителі Хмельницького. Зараз увесь непотріб звозять на місцевий полігон. І пакети, і пластик, скло, папір та рештки їжі. За понад 60 років тут сміття нагромадилося заввишки, як 9-поверховий будинок. Можливість нашого полігону вичерпала вже давним-давно свій ресурс, оскільки полігон експлуатується з 56-го року. Відповідно, накопичення відходів йде максимально, це становить близько 5 мільйонів. Розв'язати проблему з хмельницьким непотребом мав би сміттєпереробний завод, вважає голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Згадує, вперше про таку ініціативу почув у 1976 році. Було два питання, що робити далі. Або будувати нове звалище, ну його прийдеться будувати десь за межами міста і возити, дорого буде коштувати, щоб вивозити це сміття. Другий варіант – побудувати, ну тоді не було переробних підприємств, а сміттєспалювальний завод. Проте досі ні проекту, ні інвестицій, каже помічник міського голови Микола Ваврищук. Два останні роки міські чиновники лише досліджували склад та об'єм непотребу, який викидають хмельничани. Бо, запевняє, таких даних не було. Раніше ми не знали навіть чіткої кількості сміття, яке потрапляє на полігон. Це теж ніби проста річ, але не було ваги, ми встановили ваги і тепер ми чітко знаємо, скільки сміття. Скільки? На сьогоднішній день Хмельницький продукує трошки більше 90 тисяч тонн сміття в рік. Основна складова хмельницького непотребу – органіка. Її взяли за основу для розробки концепції заводу. Обрали механіко-біологічну очистку. Планують харчові відходи компостувати, решту вторсировини сортувати та продавати на переробні підприємства. Наразі міська рада проводить тендер на розробку техніко-економічного обґрунтування будівництва. Саме там мають бути прописані вимоги до території забудови, доходи і витрати майбутнього підприємства. Результат планують отримати у липні. Після цього проведуть наступний тендер на виготовлення проектно-кошторисної документації. Будівництво заводу буде коштувати до 30 мільйонів євро. Це фактично ті кошти, які ми отримаємо в кредит від європейських інституцій під низькі відсотки і на довготривалий термін. Коли перейдуть до самого будівництва, у мерії не знають. Директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Владислав Кривенчук запевняє, вивозити сміття ще є куди. 4 роки назад полігону було додана земельна ділянка 4 гектари. Вона зараз вже зменшилась там на 4 гектари, трохи менше, десь коло 3. Але це є можливість для розміщення. Крім цього, є можливість підняття полігону доверху. Я думаю, що протягом 5-6 років хмельничани можуть спати спокійно. В обласній держекоінспекції кажуть, під час перевірок регулярно виносять приписи щодо порушення правил експлуатації полігону. Найбільша проблема – у недостатній площі для відходів. На наступному тижні Хмельницьке сміттєзвалище чекає чергова екологічна перевірка. Надія Драганчук, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.